Розкажіть про ваш проект. Що він почався і що ви хочете показати не тільки закарпатцям, наскільки я знаю, так? Так, дуже хотілося б не тільки закарпатцям це показати. Як звичайно, він почався з невеличкої розмови між двома знайомими про те, що от було б добре зробити якийсь цікавий проєкт, а який проєкт буде зараз витребуваним, і вирішили, що це може бути саме дерев'яні церкви. І, з декількох варіантів це було для мене найближче. Найближче, цікавіше однозначно, і я думаю, що корисніше. Бо це, я думаю, що з цього варто починати. Пані Ірино, як кажуть, випадковостей не буває, але, власне, цей величезний проект почався, можна сказати, з випадковості. Поділіться трошки більше, так? Так і є. Це, я думаю, що це Боже провидіння. Саме з цього, багато років тому, до речі, це почалося дійсно з випадкового візиту в церкву. Перший такий міні-фільм, який ми вже побачили, це є про церкву у Гукливому, так? І загалом є 11 проєктів у вас. Так. Розкажіть трошки більше про ідею створення і чому ви за це взялися? Ну, для чого це вам потрібно, скажімо так? Тому що у вас багато клопотів, діти, родина, чоловік, бізнесові питання. І ось тут дерев'яні церкви, треба об'їздити всю область, з усіма познайомитися, подивитися, викопати щось таке, знаєте, що насправді чіпляє. Ви знаєте, мабуть, в цьому поєднано декілька місій моїх як жінки, як дружини губернатора, як мами, яка дає приклад своїм дітям також. Тобто, звичайно, починати хотілося з чогось духовного, з чогось, як сказати, дуже, з того, що взагалі мені дуже близько. Тому виникла саме з дерев'яних церков це почали всі мої проєкти. Тобто це перший мій проєкт, і з нього розпочалося все. І дуже хотілося і хочеться зараз, і я маю дуже великі сподівання на те, що дійсно мій проєкт буде цікавий не тільки в Закарпатті. Тому що, наприклад, вчора мені було надзвичайно приємно, коли там одна моя знайома закарпатка сказала: ти знаєш, от мій син подивився перший ролик і сказав: мама, давайте поїдемо всією родиною, нам треба побачити цю церкву вживу. Але хотілося, щоб дійсно ці церкви, ці перлини, цю душу побачила дійсно ця Україна. І це перше. І друге, хочеться привернути увагу до стану цих церков, тому що, на жаль, більшість з них в досить поганому стані. Ці церкви, вони постійно потребують уваги, тому що вони дерев'яні, вони з натурального матеріалу, який постійно, на жаль, псується через вплив погодних умов. І, звичайно, треба за ними доглядати. А деякі церкви взагалі багато років навіть не реставрувалися. Яка церква вас вразила найбільше? Я думаю, що це буде неправильне питання, тому що тоді я, мабуть, ображу і жителів сіл з іншими церквами. Тобто, насправді, в кожної церкви є свої особливості. Ці особливості можуть бути, наприклад, в розписі храму, або в якихось дивних таких проявах, наприклад, як в одній церкві, з часом, як кажуть місцеві жителі, проявляються ікони, вони стають все чіткіше і чіткіше, коли почали звертати увагу на цю церкву. Або, наприклад, відношення певної родини, як там в одній церкві, коли одна родина декілька поколінь доглядає цю церкву, тобто кожний свій вихідний приходить і щось робить для цього храму. Тобто, тому не можна виділити якусь одну церкву окремо, не можна. Вони всі різні, але всі неймовірні дійсно. Але загалом мета вашого проєкту – це не тільки показати їх так, десь відео. Тут є дещо набагато глибше. Звичайно, я хочу до них привернути увагу. Привернути увагу, по-перше, людей, місцевих жителів. Тому що, як виявилося, жителі Закарпаття, в основному містяни, з якими я спілкуюся, всі знають, що в Закарпатті дуже багато дерев'яних церков, але чомусь ніхто цілеспрямовано їх не відвідує. Тобто вони
не є тими, які їдуть, наприклад, на вихідні там, в це село або там, 2-3 села побачити ці неймовірні храми. От як я їздила, наприклад. Так? Тобто я цілеспрямовано їхала 2 храми чи 3 за день. Це перше. Друге, звичайно, хочеться привернути увагу туристів, які подорожують Закарпаттям, тому що якщо ми покажемо, що в нас є не тільки там, наприклад, гастрономічні родзинки, якісь, може, там архітектурні, більш сучасні або етнічні, а ще в нас є дуже цікаві духовні об'єкти. Дійсно, закарпатські церкви – це є духовні, ну, духовні об'єкти для відвідування. Коли бачиш, в якому жахливому стані ці об'єкти, то хочеться, ну, хочеться якимось чином змінити це, змінити, щоб це могли побачити не тільки ми, а щоб це могли побачити наші діти і, дай Боже, діти наших дітей також. Але для цього обов'язково треба реставрувати ці церкви, їм треба приділити увагу. І тоді чоловік мені сказав, ти знаєш, а давай спробуємо включити їх в наступний рік в програму державного будівництва, яка присвячена буде якраз культурним об'єктам наступного року.